Студенти більше не будуть отримувати ступінь спеціаліста, тільки молодшого бакалавра, бакалавра чи магістра. Такі зміни до закону про вищу освіту пропонує Верховна Рада України. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Студенти, які вже закінчили навчання і отримали дипломи спеціалістів, до чергових ноу-хау в освіті ставляться по-різному. Ситуація не зовсім зрозуміла, тому що, по суті, нам нічого не пояснили, що робити далі. Чутки про те, що спеціаліста скасують, були вже раніше, але при цьому нам обіцяли, що прирівняють до магістра. Не знаю, що обіцяють зараз. І як це все буде робитися, чи нам будуть видавати нові дипломи, чи ми будемо з тим самим, але нам будуть говорити, що ми магістри, цього не зрозуміло. Ну і, власне, така невизначеність якраз найбільше і турбує. Якщо людина хоче працювати, їй, можливо, буде така можливість потрапити на роботу, все-таки можна себе проявити як хороший педагог. І я вважаю, що справа саме не в дипломі, а саме в кваліфікації і в тому, який є фахівець. В управлінні освіти і науки облдержадміністрації кажуть, що випускникам вишів, які отримали дипломи спеціалістів, немає через що хвилюватися. Зараз диплом спеціаліста прирівнюється до диплому магістра. Тобто, хто навчався і отримав диплом спеціаліста, спокійно може йти на роботу, влаштовуватися. Ці дипломи є дійсні, ніякої небезпеки вбачати не потрібно і переживати не потрібно, бо кожен студент, який провчився 5 років, отримавши вищу освіту, чи це спеціаліст, чи це магістр, має однакові можливості для того, щоб йти на ту чи іншу роботу і якихось привілегій. Диплом магістра немає на сьогоднішній момент від диплому спеціаліста. Вже коли вступить в повністю дію 2017 року в дію закон про те, що дипломи спеціаліста не видає, а тільки дипломи магістра, звісно, що тоді будуть привілегії, власне, диплому магістра. Змінами до закону про вищу освіту передбачено і скасування наукового ступеня кандидат наук, який можна було отримати на основі магістра. Тепер матимемо доктора філософії, який згодом зможе претендувати на доктора наук. Розмежують кандидатів. Кандидатів педагогічних, психологічних чи медичних наук не буде вже. А, власне, будуть доктори філософії. Хто в нас був докторами, власне, будуть докторами наук. Хто захищав свої кандидатські по тому чи іншому спрямуванні, також нехай не переживають, бо їхні захисти, власне, також є дійсними, чесними, справедливими.